Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Розпочинається пленарний тиждень. І що головного в порядку денному, про це сьогодні говоримо з гостями нашої програми. Михайло Чечетов представляє фракцію «Партії регіонів» і Андрій Мохник від фракції «Свобода». Вітаю вас, панове. Добрий день. Панове, щойно повернулися буквально із засідання Погоджувальної ради і, так би мовити, по гарячим слідам ми робимо висновки того порядку денного, який маємо на цей пленарний тиждень. Але перше запитання, напевне, до вас, пане Михайле, чи очевидно для вас взагалі в цілому, що завтра працюватиме парламент? Без блокування, без дискусій? Ви знаєте, якщо серйозно, я присутствував на всіх погоджувальних радах цього парламенту, на мій взгляд, це саме конструктивна погоджувальна рада. Абсолютно йшла по-діловому. Вопрос не то, що за скобками, а блокування, він взагалі залишився за дверью. Практично о ньому ніхто не вспоминав. Я думаю, отрезвляюще подействовала на всех поездка по округам. То, что независимо от того, чи в Західній Україні, чи в Східній Україні, чи розмовляють на російській, чи на Україні, на українській мові, люди не люблять тих, хто байдики б'є. І, видно, вже черту перейшли, незрімо, а народ це чувствує. Плюс ми не слышали, не слышимо аплодисментів на Западі, от такому безділлю парламенту. И для подтверждения наших евроинтеграционных устремлений нужна консолидированная работа парламента и большинства, и меньшинства, то что коммунисты они голосовать не будут. Mm-hmm. То есть если мы действительно то, что декларируем, мы хотим это воплотить в жизнь, значит нужно зайти в парламент, начинать работать. И практически вот все, кто выступали в парламенте, да, конечно, критика была и справедлива, то, что можно, есть оппозиция, есть большинство, и как раз ниша оппозиции заставляет их так, довольно, я говорю, прискипливо дивитись на те законопроекты, которые вносит влада. Но, с другой стороны, элементы конструктивизма были большие в части нахождения решений, когда кинулись по законам о евроинтеграции, то там есть, были нюансы, где, ну, видели шаховатости, наши видели, и представители оппозиции, то, что умные люди, разумные люди, профессионалы есть во всех фракциях. Мы же не говорим, что какая-то фракция монополизировала право на называться интеллектуальным центром парламента. Нет. Сегодня... Так и вот как раз сегодня, как раз вот на, здесь прозвучала мысль, что давайте вместе как раз вот эти законопроекты, пакет законопроектов по евроинтеграции допрасуем, дотянем до нужной кондиции и рассмотрим и примем. Да. То есть я еще раз, я очень удовлетворенно вышел с этой сессии, с этого Погоджувальної ради, и у меня нет сомнений, что парламент не только завтра, но и в дальнейшем будут работать вот, и на этом пленарном заседании, и на следующем, будет работать нормально, да, будет и жесткая критика, и жесточайшая критика, и спекуляющая, но страсти будут кипеть под куполом парламента, где будет дискуссия, а дальше прийматься рішення більшості. Сьогодні, до речі, почули заяву вашого лідера, лідера «Свободи» Олега Тягневока, про те, щоб усі закони, які приймалися на засіданні парламенту, які відбувалися, засідання відбувалося не в сесійній залі, не по вулиці Грушевського, а по вулиці Банковій, 4 квітня. Пан Андрію сказав, Олег Тягнебок, треба переголосувати. От ви вірите в дійсно, що це може статися цього пленарного тижня? Власне, ви мене випередили, бо не все так ідеально, як це змалював пан Чечетов, бо насправді саме ця позиція «Свободи» найбільше роздратувала голову Верховної Ради України, який вдався вже навіть до особистісних якихось випадів проти голови фракції «Свобода». Але насправді це так. Бачите, як партія регіонів полегшено каже, що будемо працювати, це все так добре. Від того, коли виконуються закони, коли все йде в конституційному руслі, насправді дійсно легше працювати. Він, пан Чечетов, оминув кілька моментів, на яких наполягала опозиція, і, власне, вони зараз включені в порядок денний, чого партія регіонів не хотіла робити, і саме чого вона втекла тоді на вулицю Банкову проводити своє незаконне засідання. Це питання київських виборів, постанови Яворівського, це питання про скасування пенсійної реформи, проєкт закону Денісової, і це питання резолюції про недовіру уряду. Всі вони є в порядку денному на цей тиждень. Сподіваємося, партія регіонів виконає свої обіцянки. Як казав голова Верховної Ради, вони не будуть більше тікати на вулицю Банкову, щоб ухвалювати в неконституційний спосіб, коли там хтось голосує руками, хтось ногами, хтось двома руками, хтось стоїть за коридором, його голоси враховуються за дверми в коридорі. Не будуть більше такого робити і будуть працювати в конституційному руслі. Бажання працювати в сесійній залі і бажання голосувати за конкретні пропозиції, Михайло Васильович, як сказав Андрій Мохник,
скасування пенсійної реформи, призначення дати виборів у Києві і також недовіру до Кабінету міністрів. Що із цих трьох законопроєктів, ну, принаймні, деякі депутати, ваші колеги, можуть за них проголосувати? Знаєте, який основополагающий принцип роботи демократичного парламенту? Що там не причесуються всі політичні сили, образно говоря, під одну гребенку, під один гребенець. Там как раз полярные точки зрения. В этом и смысл демократии. Вот есть одна оппозиция, есть вторая, есть третья, есть четвертая. Дискуссии должны идти, профессиональные дискуссии. Пусть страсти кипят под куполом парламента. А результат дискуссий и силу аргументов тех или иных политических сил покажет результат голосования. Поэтому в данной ситуации мы, кстати, и на прошлой же неделе эти повестки дня были законопроекты. Не было. Мы не понимаем, почему они заблокировали, не знаю, с чем это связано. Может, не дочитали. Я не хочу, как говорится, развивать эту тему. Она не нужна. Мы перевернули эту старинку. Давайте не пересмикуйте. Не было этих питань, и саме тому было блокирование парламента. Я достану буквально повестку дня и покажу, что она была. Ну, переворачиваем эту страничку, потому что мы вышли уже на конструктивную работу. Так вот, в данной ситуации мы внесли, это право их, право же меньшинства вносить законопроекты, право меньшинства вместе с большинством обсуждать, но право большинства принимать решения. В чем отличие меньшинства от большинства? Что меньшинство может вносить, может дискутировать, говорить, но право принимать решения остается большинством. Поэтому, что касается права принять решения, то большинство, естественно, мы ни один из законопроектов заголосовать не будем, а дискуссия в зале будет. Может быть, я завершаю. Может быть, такие аргументы в них, и такие будут промовы. Вот полки, що вони якось скоригують нашу позицію, але я сумніваюся, що це так буде. Я думаю, що всі законопроекти, які не предлагають, ось ці ключові, по Київським, по Києву, що стосується Києва, ми будемо розглядати, будемо дискутувати, але наша принципіальна позиція не міняється. Нельзя ставити телегу перед лошаді, рішення Конституційного суду, якої б не було, я заранее говорю, мы под козырек, даже не читая, как законопослушные граждане, под козырек любое решение Конституционного суда примем. А до этого голосование по Киеву будет. Скажите, пане Чечетор, для призначения выборов президента вы тоже будете чекать решение Конституционного суда? Для призначения выборов президента есть у нас Конституция, есть закон. Так вот, для, призначения выборов в Киеве есть у нас Конституция и закон. И перш ніж говорить про какие-то там домовленности, дискуссии и так далее, треба спочатку Верховную Раду ввести в Конституцию поле. Бо насправді, коли пан Чечетов говорить про більшість, ну він дещо перебільшує. Навіть з комуністами, які є їхніми сателітами і виконують їхні там забаганки, ми побачили, що в них немає сталої більшості. Один захворів, хтось запізнився, хтось поїхав собі на Кіпр, чи куди вони там їздять. І відповідно більшості немає. Саме тому вони так нервуються щодо персонального голосування, щодо контролю. І саме тому там, наприклад, депутат Колєсні, який був віце-прем'єром, який заможна людина, піднімається на балкон для того, щоб влаштовувати розборки з помічниками народних депутатів, які виконують елементарну вказівку, фіксувати порушення принципу персонального голосування. Пане Андрію, тому питання щодо того, що там в когось більшість і більшість має приймати рішення, саме тому вони втікли на вулицю Банкову, що ніякої більшості в них немає. Ви подивіться, телеканал Рада вів же ж трансляцію, там по головах можна порахувати, скільки було. Більше 180 там не було. Але пану Рибаку це не завадило називати цифри і 244, 236 і так далі, і так далі. Пане Андрію, я так одно можу сказати, що результат голосування покаже. Результат голосування покаже. А готові переголосувати? Ні, я маю в виду, коли внесеться, допустим, по Києву, результат голосування покаже. Але я ж не сказав, що опозиція має більшість. Я сказав про те, що партія регіонів не має більшості. І це б'є по їхньому самолюбству, але саме більше це б'є по їхніх інтересах, які вони не можуть задовільнити. Як раніше, бачите, пан Чечетов просто втратив свою унікальну політичну пропозицію. Він пробує там рукою махати, але вже ж немає тих піаністів, які по 5-6 клавіш натискають і ухвалюють закони в неконституційний спосіб. Правда, пане Андрію, хочу поставити вам запитання. От з позиції виборця опозиційної сили там, чи опозиційної фракції от «Свободи», так? Ви ж поставили гостре питання столичних виборів. Завтра, очевидно, не буде результату, тому що
бачимо, от, і, як Михайло Васильович. Більшість голосувати не буде. Да. Тобто яка ефективність діяльності? Не буде голосувати партія регіонів, яка не є більшістю. Давайте говорити точними термінами. Ну так результату ж не буде. Результату ж не буде. Це ми побачимо, то, більшість це не голосує. Ми побачимо, але ми будемо якби домагатися, більшість, щоб, всі, то, щоб всі були рішення ухвалені відповідно до Конституції. Конституція передбачає, що міська рада Києва працює 5 років і не більше. Вона після червня місяця не має права працювати ні морального, не має права працювати ні правового, тому що це їй не дається, це право Конституції. І коли вони сьогодні затягують цей процес, це тільки з однією метою поступова узурпація влади, підготовка громади до рішення, щоб, наприклад, перенести президентські вибори. А чому не можна от використати таку саму технологію? От Верховна Рада не буде голосувати за призначення виборів президента, тому що будуть очікувати рішення Конституційного суду. Ви сумніваєтеся, яке буде рішення Конституційного суду? Та той Конституційний суд, який сьогодні є просто департаментом адміністрації президента, він напише будь-яке рішення, яке йому напише адміністрація президента. І його ухвалить, і озвучить. І українці позбавляться цього права. Тому ми будемо домагатися, щоб Конституція виконувалася. В який спосіб? І парламентськими, і парламентськими методами боротьби. Давайте не будемо забувати про, до речі, про це сказав і лідер Батьківщини Арсеній Яценюк, про ситуацію з народним депутатом Юрієм Одарченком. І він сказав, якщо дійсно і надалі розгортатимуться так події, то не виключив те, що президію знову може бути заблоковано. Пане Михайло, прокоментуйте буквально. Короче, ну, мы не вмешиваемся в решение судов. Нам очень жалко было, когда нашего лишали депутата. Я уже говорил, что вы знаете, мы могли тоже 210 человек прийти в суд, взять, припереть студию к стенке и сказать, не трогайте нашего народного депутата. Но мы что, нам жалко было. Это наш сподвижник, наш политический боец, наш соратник, наш коллега, наш товарищ. А сколько он был в Верховной Раде минулого скликания? Скажите, будь ласка. Два раза на присязе и еще один раз выборковал. Если есть закон и есть конституция, как нам не жалко было, мы, как говорится, пустили скупую мужскую слезу, но то же самое, на плаху положили голову нашего депутата, он лишился мандата. Поэтому, если вот всплывают опять негативы, и будет опять кто-то из наших увлечен в том, что он нарушает, и та, я бы сказал, публичная экзекуция, когда двух депутатов лишили мандатов, она, как говорится, депутаты не восприняли это и подумали, что это шуточки. Это не шутки, это серьезно. Появится у нас еще кто-то такой, лишим мандата. Как бы нам ни было жалко, кто бы ни был, но он то же самое будет лишен мандата. Поэтому я не знаю, кто там, какая там фамилия всплыла, с какой фракции, не знаю, там, с кого там. Юрий от коммунистов или от нас, или от кого? Какой фракции это? Представник Батьковщины. Батьковщины, да? Ну, пусть разбирается, мы туда не влазим. Да. Угу. Есть суд для того, чтобы разбираться. Пан Андрій, так. Суд як кінцева інстанція. Ну, безперечно, партія регіонів зацікавлена в тому, щоб депутатів позбавляти мандатів. Це пан Чечетов тільки що сказав, і це очевидно. 5 округів, на яких були сфальшовані вибори, депутатів немає. 2 депутатів підвисили рішенням Вищого адміністративного суду, і вони сьогодні не зрозуміли, депутати, не депутати. Ще 2 позбавили. Зараз, в принципі, вони не зупиняться, щоб позбавити всіх депутатів мандатів, тих, які їм суперечать і які в якийсь спосіб намагаються їм протистояти. Ну, очевидно, я думаю, в країні ніхто не сумнівається, хто сьогодні контролює судову систему влади. І не треба партії регіонів всією фракцією 209, вас, а не 210, по списку, принаймні. Не треба приходити в суд, тому що цього достатньо для рішення суду простого телефонного дзвінка з вулиці Банкової. І буде рішення таке, яке продиктують саме там по телефону. Тому питання щодо позбавлення депутата від Батьківщини Одарченка мандату, вони зараз знаходяться на розгляді в адміністрації президента. Ми ж розуміємо, що людина якась взнає з Донецька, знаходить фірму, каже, що в тій фірмі був цей Одарченко, що він брав участь в керівних органах, а та фірма вже ліквідована. Але тим не менше, я думаю, що партія регіонів перед цим не зупиниться, тому що насправді їм вигідно сьогодні в будь-який спосіб позбавляти депутатів від опозиційних фракцій
зокрема від Батьківщини, депутатів. Говоримо, тому що це керівник міської організації, це керівник Київської міської організації Батьківщини. Але в будь-який спосіб когось залякати, когось купити, когось просто отак от в брутальний спосіб за рішенням суду позбавити мандата, когось усунути в інший спосіб. Я вже не кажу, що які можуть бути способи, але Партія регіонів ні перед чим не зупиниться. Перед ними маячить 2015 рік, коли вони ризикують втратити все і сісти на лаву підсудних, напевно, що більшість з них. Я думаю, що найбільше цікаво буде спостерігати за тим процесом, який відбуватиметься у п'ятницю. Якщо парламент працюватиме, то побачимо, чи сприймають сьогодні народні депутати політику Кабінету міністрів чину. Михайло Васильович, резолюція недовіри до уряду. Знаєте, от то же саме, може бути, воно не нравилось нам. Тобто ми б не хотіли. Це наші колеги, наші соратники, ми одна команда. Но тим не менее, в даній ситуації є регламент, є процедура соответствующая. І коли регламент соблюден, процедура соблюдена, і наші політичні опоненти, согласно процедурі, просять, щоб правительство було на трибуні, як говориться, і відчиталось соответствующим голосуванням на предмет довіри, пожалуйста. Ні. Там питання не про пусть те. Приходять, не плутайте, да, виборці. Пусть приходять. Ну, яка різниця? Все вопрос ставиться о том, що уйдет, насправді, но я ж не перебивав, потом відповідаю. Хоча вопрос стоїть о том, щоб в п'ятницю поставити на предмет довіри, бути правительству чи не бути. Пожалуйста, це їхнє право. Правительство виступить, там от них виступять люди, розкажуть, дискусія там произойде, вопроси позадають, да. Но голосування не буде. Я ще раз говорю, тому що більшість голоса, є ж більшість, яке голоса не дасть. Ну, це право меншинства винести, і воно реалізується. В цьому ж демократія. Вони виносять законопроект, обговорюємо, але рішення приймаємо ми. Рішення не буде позитивно підставки. Я зараз просто працював, так і буду далі працювати. Але ви розумієте, в чому? Пан Чечетов зараз нам продемонстрував, що закон як дишло. От є положення Конституції, його треба виконувати, наприклад, щодо Власенка. І тут він стоїть намертво і правильно лиє крокодилячі сльози, кладе на плаху якусь там голову. Я сподіваюся, це ви віртуально так говорите. Але питання стоїть про постанову про відповідальність Кабінету міністрів. Знаєте, за що відповідальність? Що впродовж 3 років часу Кабінет міністрів, ні попередній, ні теперішній, не вносить свою програму діяльності. Відповідно до Конституції України, Кабінет міністрів має впродовж місяця внести програму діяльності уряду у стіни Верховної Ради України. Такої програми немає. Уряд, прем'єр-міністра призначили в грудні минулого року, Кабінет міністрів сформований, вже пройшло 3 місяці, і саме на цій формальній підставі, якщо би пан Чечетов дотримувався Конституції і законів, то він би мав би натиснути кнопку «за» те, щоб цей уряд пішов у відставку в повному складі. Я пам'ятаю, бо вони не працюють. Він так, ви ж дивіться, як він каже. А от кому має вносити, коли я пам'ятаю цю дискусію від Кабінету міністрів? Якщо Верховна Рада заблокована, вони ж не приносять в сесійну залу програму. Вони експедицію передають, там реєструється, вивішується на сайт Верховної Ради. Цього нічого немає. І більше того, вони, по-перше, чим внести це в Верховну Раду, вони мають це розглянути на засіданні Кабінету міністрів України. Теж вони не розглядали. Вони навіть не мають проєкту цієї програми. І коли пан Чечетов говорить, що треба ж працювати, бо людям не подобається, що хтось там не працює, так от Кабінет міністрів не працює. Програми діяльності уряду немає. Азаров ні перший свою каденцію в цьому уряді не дав програму діяльності, ні зараз, 3 місяці, все затримується, тому що немає. Ну, вони ж не можуть в програмі уряду написати грабунок України, пограбування українців, придушення малого і середнього бізнесу, нищення основ демократії. Вони цього не можуть в програмі написати, а насправді це те, чим вони займаються. Ну, зрозуміла ваша думка, пане Андрію, оскільки ви не сприймаєте цю команду, тому і такі радикальні заяви. Які заяви? Питання дуже просте. Немає це програми Михайло, уряду. Відреагуйте, будь ласка. Согласно Конституції, якщо правительство хоче зберегти свою неприкосновенність в течение года, воно подає програму в парламент. І як тільки парламент проголосував, тоді в течение года не можна вопрос ставити об відставці правительства. Це як би охранна грамота. А если программа не подана, тогда правительство можно с первого дня поэтому действительно раз на сегодняшний день выполняется программа президента. У нас сегодня президентская парламентская республика. Президент шел на выборы. И правительство, и большинство, и президент — это одна команда. Мы не можем 5 программ реализовывать.
Тогда ж глупо будет. Президент одна, одна программа. Это глупо выполнять конституционные законы. Ну, нельзя. Бачите, нельзя. Зараз пан Чечетов говорит. Пришел в аэропорт, можно лететь. Или во Львов можно лететь. Или в Ивано-Франковск, или в Варшаву, или в Москву, уряду, или в Нью-Йорк. Ну нельзя сразу уряду лететь в разные стороны. Нельзя. Одним рейсом в одну сторону. Так и программа. Не может быть, что программа, тем более, что одна команда. Логика была, да. Если, допустим, правительство у нас было с меньшинства, а президент с большинства, тогда президент одна программа, правительство другая. А здесь и президента одна программа. И правительство, это члены этой же команды. Вы не вважаете, что выборча программа, это программа? Програма діяльності. Ви ж не вважаєте? Тому вона занадто абстрактна. Панове, я думаю, для що того, щоб її втілювати в життя. Покаже. Ні, так голосування покаже, голосування що партія регіонів відмовляється виконувати конституцію і закони і прямує до узурпації влади. От що покаже голосування. Здоровий глузд в парламенті. Я думаю, що парламент буде працювати, і мені приємно, що от у нас така серйозна позиція є. Я думаю, що наші глядачі розберуться, на якому боці правда. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами були народні депутати Андрій Мохник, представляє фракцію «Свобода», і Михайло Чечетов від фракції «Партія регіонів». Залишайтеся з нами і на все добре вам.